На сьогодні децентралізація – це одна з основних таких реформ, яка справді наближує владу до людей. Я тут народилася, навчалася в цій школі, тепер викладаю історію, поміняла багато робіт, але повернулася сюди. Мені тут комфортно, я люблю своє село, я хочу, щоб жили тут мої діти. Створивши нашу окрему амбулаторію, наші пацієнти отримують фахову якісну допомогу, не звертаючись в районний центр. Громада для нас дала дуже багато, і люди всі дуже задоволені, що ми знаходимося в нашій дорогій і великій громаді. В першу чергу, вже громада фінансово спроможна, значить, в громади є велике майбутнє. Дата заснування села Студеники, що на Київщині, достеменно невідома. Проте деякі дослідники стверджують, що ймовірніше поселення виникло понад 300 років тому. І першими його мешканцями були переяславські козаки. А село назвали на честь козака Студеника. У 1959 році між селами Студеники та Козлів побудували нове село, яке назвали Жовтневе. Історичну назву було відновлено лише у 2016 році завдяки реформі декомунізації. У нас багато лісів, у нас багато живої, дикої природи. У нас можна буквально 15 хвилин виїхати за село, ми вже знаходимося в лісі. В лісах є багато озер, дуже гарно мальовничі місця, де можна відпочити як з друзями, родиною. У нас великі Діброві, де є дуже багато лікарських трав. Наші вчителі нерідко виходять із дітьми на екскурсії, де діти знайомляться з живою природою, якої в наш час дуже мало. Нині село Студеники є центром об'єднаної територіальної громади, яка утворилась 24 грудня 2017 року. До її складу входять 5 сільських рад, кількість жителів майже 4,5 тисячі. Ключові завдання на сьогодні – зробити життя кожного мешканця комфортним, а село – перспективним, розповідають у громаді. Наша громада етнічно вже була об'єднана. Були об'єднані колгоспи, декілька сіл тоді вони порозпадалися. Ходили в школу дітки з одного села в інше. І воно, в принципі, було вже готове до об'єднання. Але було не готове до об'єднання саме керівництво вищого. І тому група депутатів почали, що все-таки нам треба об'єднатися. Тому що так нечесно. Ті податки, які йдуть з наших підприємств, які на наших територіях, а вони не вертаються в наші сільські ради. Об'єднання розпочалося із низів, каже Марія Олександрівна. Люди цього дуже прагнули. Спочатку в громаді відчували гостру потребу в професійних кадрах. Не вистачало юристів, економістів, спеціалістів із надання адміністративних послуг, із земельних питань, соціальних працівників. Поступово питання вирішувалось. Село Студеники найбільше підходило для центрального осередку, адже мало розвинену інфраструктуру. Тут школа опорна, тут будинок культури на 450 місць, тут амбулаторія стандартного, типова, тут населення найбільше, тут базар. Трошки була проблема із переконати людей, ми більше 4 разів проводили сходи села. Без ніяких якихось обід, без ніяких нічого ми один одного переконали, що саме компактно буде тут. Марія Олександрівна Лях – людина надзвичайно відкрита, позитивна і енергійна. До обрання на посаду 26 років очолювала загальноосвітній заклад у Студениках, була депутатом районної ради. Тому про всі проблеми села знає не з чуток. Зараз ми працюємо, щоб повернути і отримати акт на постійне користування лісів, які користувалися колгоспи. Це дуже теж важкий процес. Це дуже велике блокування, але я дякую Київській обласній держадміністрації, яка нам сприяє, яка нам допомагає. Ми йдемо перші в області. Ми не за лісоведення, ми за те, щоб зберегти екосистему. А це більше тисячі гектарів, а це майбутнє наших дітей. Сільська медицина перебуває в активній фазі реформування. Нещодавно у Студениках було створено амбулаторію загальної практики сімейної медицини, до складу якої увійшли 6 закладів охорони здоров'я, що діють на території об'єднаної громади. На даний час в нашому закладі зареєструвалося майже 3 тисячі пацієнтів. Основний бюджет нашої амбулаторії складається з кількості задекларованих, це основне фінансування, і так само субвенція ОТГ.
Село Переяславське – одне із найбагатших у громаді. На його території розташовано 6 великих підприємств. А це не лише надходження до бюджету громади від оренди землі, а й створення нових робочих місць. Крім цього, через село проходить залізниця. Тому охочих об'єднатися з Переяславським було чимало. Серед них і районні центри – Березань, Яготин та Переяслав-Хмельницький. Так склалося, місцеві депутати проголосували, щоб не об'єднуватися з районом. Потім у нас був один єдиний шлях об'єднуватися маленькою громадою. Так як ми знаходимося на окраїні, у нас не було свій час школи середньої, не було медицини. Вже понад рік село Переяславське перебуває в складі об'єднаної територіальної громади. Спочатку було важко, майже рік вчились, пригадує староста Михайло Романович. Проте згодом впоралися з проблемами та хвилюванням і почали працювати, як годиться, та відновлювати інфраструктуру. Цього року вже побудували нову школу, 9-річку та мобільну котельню. Є проект на благоустрій шкільної території, триває будівництво стадіону. Бюджет громади більше 30 мільйонів, так що кошти є, є можливість розвиватися громаді. Найбільше пощастило селам Сомкова долина та Соснова. Раніше ці населені пункти не мали коштів навіть на виплату заробітної плати, не кажучи вже про сучасну інфраструктуру. До об'єднання в територіальну громаду села Студеники ми були дотаційною сільською радою. Без децентралізації ми просто б не вижили. Щось як зробити, нам давали дотацію. А дотацію нам за 3 роки дали тільки 100 тисяч. У нас навіть була дотація на заробітну плату. В результаті реформи децентралізації на території сільської ради було зроблено капітальний ремонт тутешнього клубу, встановлено паркан на кладовищі, проведено вуличне освітлення, придбано музичну апаратуру, проводиться благоустрій села. Я дуже радий, що біля мене будують дорогу, тому що це крайня вулиця, от, на неї ніхто ніколи не звертав уваги, от, ну а зараз прекрасно об'єднана територіальна громада, я звернувся до неї і заклали в бізнес-план і почали будувати дорогу. Я їм дуже вдячний. Тепер можна буде проїхати в будь-яку погоду, і в дощ, і в сніг. На даний час ми робимо дорогу на вулиці Перемоги. Це дійсно для нас велика перемога. До Юрія Івановича ви туди його до самої останньої хати, до Великої Щебйонки, не горнули, ні? Ні. По проєкту воно за повороти трошки. І трошки вниз туди, так. Да. А до самої хати. Ну, правильно. Як по проєкту, так і ми. І це суміш будете сьогодні з цієї починати вулиці, да, а тоді слідуючу. Зараз цю вулицю будемо робити сьогодні. Ну, сьогодні, завтра, коли по можливості завезення матеріалів. Мрій у мене дуже багато. В мене, в наших людей, в наших депутатів. Ми мріємо вичистити наш ставок. Він дуже красивий. Облагородити, зробити як відпочинок для людей. Закупити меблі в бібліотеку. Ми зробили там теж капітальний ремонт. Питання розподілу коштів у громаді вирішують колегіально. Кожен староста звертається до громади зі своїми пропозиціями. Фінансова комісія та правління розглядають дане питання. Зважаючи на те, скільки надійшло грошей, які потреби має те чи інше село, приймають рішення і виділяють кошти. Сьогодні мене цікавить це перше благоустрій і ті проекти, які ми розпочали. Це ремонти доріг, це школа. Романович, що із стадіоном ви з Олександром Миколаївичем зустрічалися? Верхня ґрунта первоначально вирівняна. Чуть підтрахне ґрунт, щоб могла зайти техніка, остаточно спланувати. Виготовлюється проект на подальше будівництво. Так що, я думаю, питань не буде. Ми на осінь будемо танцювати на стадіоні? Надіємося. Ну це, я вірю, я вірю. Тож попереду у громади ще багато планів і багато роботи. Головне є розуміння перспективи і бажання змінювати своє життя на краще. А разом це зробити буде набагато легше, ніж поодинці.